Доброго дня, народ Божий, доброго дня церква Слово істини, наші гості, друзі. Вітання передаю всім, хто дивляться нас онлайн. Можливо, хтось з Новоселиці, з церкви Еммануїл, чи будуть дивитися трансляцію може пізніше. Ми передаємо вам вітання від нашої церкви і вітаємо вас любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Сьогодні ми чули. Прекрасний спів, і разом нам приємно бути. Приємно бачити обличчя людей, які дорогі тобі, які приємні. І цей спів ми чули, він був гармонічний, правда? Він не визивав в наших. В ухах ніякого такого ну, неприємного відчуття було приємно слухати мелодійну таку музику, поєднання гітари, клавіш, коли люди співають, браття, сестри наші. Але знаєте, ці інструменти, особливо ну, гітара, вони час від часу потребують, щоб їх налаштовували. І музиканти вони знають краще, я не музикант. Є така річ, називається Камертон, по якому настроюється перша струна, і далі строїться від неї уже лад. Якщо не настроїть ці інструменти, то вони звучать ну, просто ужасно. От. І дуже цікава така паралель, знаєте, що наше життя християнське, ми з вами теж час від часу потріб, потребуємо в тому. Щоб наше серце воно було налаштоване, на лад певний. І цей лад, і цією настройкою для нашого життя є Євангеліє. Євангеліє Ісуса Христа. Це те, чим налаштоване, на що налаштоване наше життя, щоб воно звучало приємно для оточуючих, для один, одного нас з вами, і також для Бога, щоб воно було приємним звучанням таким. І знаєте, апостол Павло, він. Послання до Коринтян він налаштовує їх, налаштовує Коринську церкву на Євангелія. І в 15 главі першого послання до Коринтян апостол Павло каже: Я нагадую вам, браття Євангелію, нагадую вам, браття Євангелію, яку я вам благовістив, яку ви прийняли, в якій стоїте. От. І він трудився в цій церкві більше півтора року. І не так багато часу пройшло з того, коли він написав листа і питання, коли, він, коли вони забули, коли вони встигли забути Євангелію. Вони бачили Євангеліє в дії, тобто в житті апостола Павла. Вони не просто чули його проповіді, які були христоцентричними, євангелієцентричними, от. а вони бачили на практиці життя апостола Павла, яке воно було. От і Павло налаштовує їх, їм нагадує Євангеліє. Для чого в Кримській церкві дуже було багато проблем. Ми знаємо, що ця церква вона була дуже обдарована. Вони ні в чому не мали потреби, вони мали всі духовні дари. Багато, ну, і писання про це і каже, що ви не маєте ні в чому недостатку, але знаєте до чого їх це привело? До гордощів, до того, що в них в церкві почались гріхи, до того, що вони почали надміватися один над одним. Чому? Тому що їхній фокус він змістився з Євангелія Ісуса Христа. І тільки фокус їхній з Христа з Євангелія змістився, зразу почались проблеми, почались гріхи. І тому ми сьогодні, так само як і та церква, ми сьогодні потребуємо з вами в тому, щоб наше серце, наш погляд, вони були налаштовані на Євангеліє Ісуса Христа. Дивіться, що Він каже в другому вірші Першого Коринтянам 15 главі. Дивіться якою спасаєтесь, коли пам'ятаєте, яким словом я благовістив вам, якщо тільки ви вірували не на осліп. якщо ви тільки вірували не на осліп. Тобто серед тих людей, які прийняли Євангеліє, були люди, які прийняли Євангеліє просто поверхнево, які прийняли Євангеліє не, ну, не, е, не в повноті, не повною вірою, так як Яків апостол нам каже, да, що. Віра без справ, вона мертва. Тобто, можливо, десь вони погоджувались з Євангелієм, але воно не мало практичного відгуку в їхньому житті. Воно не відображалось. Ну, вони погоджувались, знаєте, да. але деякі із них, з цих людей, вони були невіру... суть невіруючими людьми, вони були мертвими для Бога. І тому апостол Павло він каже, в другому вірші 15 глави, щоб вони передивились своє відношення до Євангелія, щоб вони передивились своє життя на наявність такої живої віри. І основний текст, який ми сьогодні з вами будемо розглядати, це 1 Коринтянам, 15 глава, 3 і 4 вірш. Два вірша перших це був такий вступ, якби, щоб ми могли зрозуміти, про що йде мова. Да? І 15 глава, 3, 4 вірш, давайте зачитаємо. Бо я передав вам найперше, що й прийняв, що Христос був умер ради наших гріхів записанням, що Він був похований, і що третього дня Він воскрес Записанням. І ми сьогодні будемо говорити про суть Євангелія. Ми сьогодні з вами поговоримо про дві основні складові доброї звістки. Ми сьогодні з вами подивимося на суть Євангелія, і ми подивимося на дві складові основні, які, з чого складається Євангеліє. От ви будете з сьогоднішнього дня точно знати, що Євангелія це і Писання нам говорить, що таке Євангеліє. Коротко це смерть Христа і Воскресіння Христа. І от. Третій вірш. Бо я передав вам найперше, що прийняв, що Христос був умер ради наших гріхів записанням. І запитання в мене таке виникло якесь в собі. Для чого було потрібно йти на таку жертву Богу? Для чого? Невже не можна було просто зверху якось от вирішити це питання, скажімо, не, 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 не вдаючись до таких жертв? Не умаляючи себе, не залишаючи славу неба. Знаєте, якщо подивитися на трагедію, яка почалась в Едемському саду, трагедія Едема, така, яку унаслідували ми з вами оцю мертвість сердець і гріховність, гріхопадіння, да? те, коли людина відмовилась від Бога і захотіла сама в своєму житті вирішувати, що добро і що таке зло. Дивлячись на цю силу гріха, яка поразила настільки сильно весь світ, всіх нас, да, ми розуміємо, що ну, іначе не можна було. Потрібно було Христу залишити Богу, залишити славу Неба, втілиться і прийти. І знаєте, не треба, не треба, потрібно далеко ходити. Ми подивимося на себе і ми розуміємо свою гріховність. Подивимося на наше. На наш кожен день, якщо ми робимо аналіз в молитві ввечері, то в нас кожен день є зашукається. Под, навіть подивимось на наших дітей. Ну скажу про своїх, про свого синулю. Я думаю, він не проти, якщо я приведу приклад. От, буквально вчора я готував проповідь, і він забігає е, в кімнату, в руках в нього палички, от, і він запригує на кровать. І на радощах ці палички під, отак от, вверх підкидає, і ці всі палички по, по кроваті. А ми в кімнаті не їмо, в ну, нас є, як дома правило, що ми їмо тільки на кухні. І ці палички розсипані, і він дивиться на них, дивиться на мене. І знаєте, що він сказав? Тато, давай мамі не скажемо. <реш> <реш> знаєте, ну, І я бачу, що це кущі. Ну це кущі едема, які сховаються. Адам, в яких ховається Єва, вже з самого такого маленького вже є оця іспорченість. Ну невже не проще? Я кажу, синуля, а невже не хіба не простіше попросити вибачення, сказати, так як є, і вирішити питання. Він ні, давай ми, давай ми це скриємо, давай ми це не покажемо. Я зараз переберу, він ну, на любе готовий. До чого я веду? Я говорю про спорченість людини і що вона навіть в отаких. В дітях уже ми її бачимо. О, але, і ми знаємо, да, що є абсолютно справедливий і святий Бог, який гнівається на гріх і гнівається на всяке, на всяке нечестя і неправду людей, які правду гамують неправдою. О, дякувати Богу, що наш Бог він не тільки справедливий, не тільки святий. Е і не тільки гніваючи, який, той, який гнівається на гріх, да? але він ще який. Як Йона про нього казав, пам'ятаєте, він багатомилостивий, довготерпеливий, да? і любящий Бог. І, і тому от, Він послав Христа. Пристав послав Ісуса Христа, втілився, залишив славу Неба для того, щоб піти і заплатити за наш гріх, для того, щоб змінити наші серця. Тому що інакше ми б не зрозуміли. От ми грішники, да, і. Ми розуміємо, що перед Богом, да який дав закон, ми винуваті, ми ніяк не можемо спокутувати свою провину. І коли ми дивимося на оцю любов, Божу, яку Бог до нас являє в сині своєму, що він саме дорожче віддає за нас. І якщо ми отак от згадаємо життя Христа, який прийшов із пелюшок, народився, прожив усі всі тяготи життя, і потім пішов на хрест цю картину Голгофи, де розпинають його люди. І він каже: отче, прости їм, бо вони не знають, що вони роблять. Тільки оця любов, оця плата за, це, за гріх за наш, вона розтоплює серце грішника. І для того прийшов Христос померти за наші гріхи, щоб відродити наші серця, які мертві зачерствілі в оцьому гріху. Хотів згадати пісню таку гімн християнський, Облагодать спасен тобой. Відносно закону і благодаті. І там є такі слова сперва внушила серцю страх, затім дала покой, яболь душі і зліл в слізах, твой мир тічо рекой. І от сперва внушила серцю страх. Ми прийшли спочатку до закона, який показав нашу наготу, нашу мертвість, нашу неспроможність нічого зробити, нашу гріховність і святість Бога. І це внушило страх в наші серця, тому що ми зрозуміли, що нема виходу. Все, ми пропали, ми винуваті перед Богом, але, але далі співає і каже: Затім дала покой, Після цього прийшов спокій, і цей спокій прийшов завдяки тому, усвідомленню, що Христос Він заплатив за наші гріхи. От. І після цього ми бачимо покаяння: «Я боль душі і зліл в слізах, твой мир ті чотири тільки завдяки тому, що Син Божий пішов на хрест. І заплатив за наші гріхи, і ми прийняли його вірою в свої серця. Да? Після чого Бог дав наші серця любов, яку вилив Духом Святим у наші серця. Після цього ми стали дітьми Божими, і для цього прийшлось піти Ісусу Христу на смерть, заради того, щоб ми мали оцей мир з Богом. Щоб наша вина вона була оплачена повністю і досконало була виплачена. І тепер ми не боржники, ми не раби плоті, ми не раби гріха, щоб грішити. Тому що Христос за нас заплатив. Це перша частина євангельської звістки, що Христос він платить за наші гріхи. Це смерть Христа. Наступний аспект, друга така частина і суті Євангельської звістки це Христове Воскресіння. Четвертий вірш. І що він був похований, і що третього дня він воскрес Записанням. Апостол Павло в цій же главі він багато каже про Воскресіння. І він каже, що в, в 17 вірші, вибачте, що якщо Христос не помер, то віра наша даремна, ви ще в гріхах своїх. Тобто, якщо Христос не помер, то тоді немає ніякого змісту. І Христове Воскресіння, воно є свідоцтвом ще однієї перемоги, ще однієї перемоги над тими проблемами, над тими якби, ворогами людства, да, які ми не могли перемогти. Це гріх да, і це смерть. От в першому, якщо ми беремо випадку, да, що Христос заплатив за наш гріх, це Він переміг гріх і цю перемогу дарував нам. І в другому, в другій частині це Воскресіння. Воно свідкує про перемогу над смертю, що Христос переміг смерть. Це найстрашніший ворог людства. От е, всі люди, з якими я говорив, е, про Ісуса Христа, про вічне життя і про Євангеліє, саме більше не хочуть говорити: знаєте про що? Про смерть? Чому? Тому що вона ставить крапку на всіх їхніх досягненнях, на всіх їхніх збереженнях, на всіх їхніх. Прагненнях і планах на майбутнє. А що після смерті? І все. І земне життя закінчилось, пройшло. І людина розуміє, що вона нічого не візьме з собою, нічого не за... Ну, Все. На смерть вона забирає всяку надію у кожної людини. Але ми дякуємо, що Христос Він Воскрес і що Він Воскрес цим Воскресінням показав нам оцю перемогу над смертю і подарував нам живу надію. І тому сьогодні ми не живемо цінностями цього, цього світу. Так? Ми не живемо, ми не, наше серце не приліплене до цінностей цього світу. Нам диктує сьогодні, як нам жить, не тенденції. Цього світу, не багатства цього світу, не щось інше, да? а що? Надія на вічне життя. Ми не вцепились за це земне. Ми розуміємо, що прийде час, і нам це все прийдеться залишить все, абсолютно все, що тут є. Навіть навіть дружин, навіть дітей, да ми там з ними будемо, але там уже не женяться, не заміж, не виходять. І яким би ви багатим не були, чи що б у вас не було, які бізнеса, квартири, там не знаю, ну будь-яке майно нічого не, не зможете взяти з собою. Але і тому ми. Маючи оцю надію на вічне життя з Богом, ми не живемо цими цінностями. Не вони визначають наш напрямок в житті, не вони являються ключовими. І це завдяки Христовому Воскресінню. Це завдяки тій надії, яку ми отримали. Бо люди, які не знають Христа, вони влаштовують своє життя тут на землі так, наче вони тут збираються жити вічно. Але ми знаємо інше, що є послання євреям каже 9 глава, 27 вірші, як людям призначено вмерти один раз, потім же суд. За віруючих і за невіруючих, за всіх сказано, що всім от, прийдеться предстать перед Богом і відповідати за своє життя. От, і цінності цього світу вони не являються ключовими, які, які визначають в нашому житті, куди ми йдемо і як ми живемо. І це нам дала надія після Христового Воскресіння, після того, коли Христос Воскрес і в наших серцях. І задайте собі питання кожен, задайте собі серйозне запитання, як практично в моєму житті відображається смерть Ісуса Христа і Воскресіння Ісуса Христа? Що практично для мене це значить? Чи живу я життям освячення? Чи, не живу я, чи живу я небесними цінностями, чи живу я земними цінностями, що сьогодні для мене в пріоритеті? Чи налаштоване моє життя як камертон оцей, чи настроєне моє життя Євангелієм Ісуса Христа, яке говорить про смерть і про Воскресіння? І ми, ті, хто увірували в Божого Сина, ми там таке слово ще є, коли ми читали, що, ми, що Христос помер, був. Похований і Воскрес. І точно так само цим символом ми з'єднані з ним по вірі через водне хрещення. Да? В день покаяння нас Дух Святий. Ми померли для цього світу, Дух Святий нас занурив в тіло Христове, і ми воскресли для оновленого життя, для того, щоб вже не жити так, як жили раніше. І задайте, яке, яке має практичне відображення смерть Христа в моєму житті. І в Його Воскресіння, чи живу я життям освячення, чи не живу я цінностями цієї землі, і нехай благословить нас Бог, кожного жить євангелієм, щоб наше життя воно ним було настроєне, щоб воно звучало приємно для оточуючих один для одного, і для Бога, щоб воно приносило славу Богу, і хай поможе нам в цьому Господь. Давайте помолимось.